Ну, оце з нової тканини. Ну, видно, що це з нової тканини. Це теж були люди, які нам закупили. А це ось із старого пілюдіяльника. Ну, ось така річ. Дівчата в мене, ті, що вдома шиють, ось пошили такі красиві. Ну, ви знаєте, що ми пошиття оцієї білизни вкладаємо всю свою душу. Вчителька математики Могилянської школи Ніна Головко організувала швейну артіль. Щодня з однодумцями шиють для воїнів спідню білизну. Ідею принесла в колектив вчителька фізики. Тканину збирали по селу, доки та не закінчилася. Тепер її везуть з сусідніх сіл та Рівного. Допомагають підприємці. Колись бабусі собі купували на сукенки, тепер воно нам згодилося. Ось. Ну, такі от клаптики. І з цього клаптика вийде двоє трусільов. То десь хтось купив собі, мав шити пододіяльник чи щось ще інше. Вчора принесли нам кусок льону. Кусок такий. Ось такий величезний. Десяток майстринь шиють півсотні трусів за день. Вікторія Андрієва каже, цікаво спробувати щось нове. Вона приїхала до Могилян із Харківщини. Це селище Старий Салтів, мальовниче селище на березі Аорти Сходу, Сіверський Дінець. Там зараз точуться бої. Коли ми були в окупації, я собі пообіцяла, що я жодного дня не витрачу даремно, без допомоги фронту. Ось в нагоді стало таке заняття. Це не моя професія, це моє хобі. Виробництво безвідходне. Із залишків тканини роблять перев'язочні матеріали та серветки. Їх теж передають військовим. Білизну ж виготовляють різних розмірів та кольорів. Повірте, зіткнулися з тим, що хлопці там, вони місяцями, місяць-півтора, ходять в одних тих самих. То вони згідні вдягнути і оці квіти, і в собачки, і в зайчики, і в метелики, і будь-що. Майстриням у Могилянській школі виділили два кабінети – підшвейний цех та закрійний відділ. З перших днів війни в нашому селі люди дуже згуртувалися, і кожен намагався робити якомога більше. Розпочали ми із плетіння сіток, згодом почала працювати кухня. І кухня і зараз працює. Щодня виготовляють наші і вчителі, і технічні працівники, і люди з села долучаються, і ті, які переїхали до нас. Для бійців у шпиталях шиють білі труси і речі на липучках. Якщо ми знаємо, що там потрібно, ми туди шиємо. Ось на липучках. Це для важко поранених. Такі ось. Тетяна Михайлівна десь почерпнула його, це з острога, отаке, привезла нам викрійку. Загалом нашим воїнам передали майже 4 тисячі трусів. Володимир Струс, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.